Коньяк Азнаді. Сила лева в тобі. Російський генерал в погонах та орденах вирушає за ґрати. Така картина за кілька років стане для нас із вами, дорогі друзі, буденністю. Чи то в звільненому Маріуполі, чи то в Харкові, чи то в Гаазі. Вони всі отримають свій вирок. Але поки йдеться про досить екзотичну новину з Росії. Так званого замміністра оборони Росії відправили в СІЗО. Його звинувачують в отриманні хабаря в особливо великому розмірі. Разом із ним до буцегарні вирушає оцей його цивільний дружбан Сергій Бородін. Як пишуть російські так звані медіа, за версією так званого слідства, Иванов и Бородин сговорились, чтобы получить взятку при проведении подрядных и субподрядных работ для нужд Міноборони Росії. Але водночас видання «Важні історії», так зване ліберальне російське, нібито вільне ЗМІ, з посиланням на джерела в ФСБ, що цікаво, але тим не менше, я вважаю, потрібно про це говорити. Важні історії пишуть, що замміністра оборони Іванова підозрюють передусім в державній зраді. Взятка – це лише публічна частина обвинення, як повідомляють тамтешні журналісти. Кажуть, що на цього Іванова збирали матеріали цілих 7 років. Процитую: «За коррупцию его бы никто задерживать не стал. Об этом в Кремле давно знали про его нібито держзраду. Путин дал команду после того, как удалось убедить, что речь идет именно о госизмене. Путин дал команду, судячи з усього, посадити його до буцегарні, але вирішили не світитися, не показувати, що в них такий високопоставлений, судячи з усього, шпигун. Так, державна зрада, ми розуміємо, що це однозначно робота на якусь іншу державу. І от його вирішили нібито видати таким от корупціонером. І справжній екстаз через арешт Іванова розпочався в російських Z-пабліках. Тамтешній воєнкор-нацист 13-й дуже радий, що цілий генерал і заступник міністра опинився в буцегарні. Оце от розкулачування всім зараз в Росії подобається. Послухайте. Этот ваш Иванов – это вообще чума без военного образования, и уж тем более с фронтом не имеет ничего общего, за исключением того, что война являлась источником обогащения его семейства. И с него не то чтобы медали, форму и погоны нужно сорвать, а по-хорошему отрезать уши при задержании. Показательно. Потому что по вине этого погибла не одна сотня наших солдат. Ну і раніше також їхнє таке розслідувальне видання «Проект» публікувало матеріал про те, що ця от сім'я Іванова спрятала елітну недвіжимость почти на 1 мільярд рублей. Это только спрятала. За інформацією видання, родина Іванова володіла лише одним домом площею 1600 квадратних метрів і ділянкою в 10 тисяч квадратних метрів в поселці Успенське, це дуже крутий поселок, в Підмосков'ї. Крім того, видання з'ясувало, що Іванову належав чи належить, вже судячи з усього, заарештований таунхаус на Остоженці площею 300 квадратних метрів. Остоженка – це центр Москви, один із найдорожчих районів, 300 квадратів в центрі Москви, та ще й таунхаус, можете собі уявити, скільки це коштує. Ну а ще просто зараз в Z-пабліках піднявся вий проти, в принципі, поганого командування, яке жене їхніх мальчиків на убой і при цьому не робить ротацій. Послухайте. Да, и многим деятелям, большим начальникам и командирам с синдромами Чингисхана, которые относятся к людям, бросают их там на убийственные штурмы, ну и вообще всячески ведут себя как нелюди. Я таких вот прям насмотрелся за последнее время. Вот я хочу всем сказать таким, что война однажды закончится, и пацаны придут домой, а вы на Луну не улетите. Просто всегда знайте про это. В первую очередь, я уверен, что когда война закончится, столько поразлетятся у некоторых звездатых товарищей, что даже они себе просто этого не представляют. И в лучшем случае, если просто получат и станут калеками, это в лучшем случае. В худшем все будет иначе. Вот.
понимаете, всегда то, что, находясь на войне, нужно, наоборот, беречь друг друга, помогать как-то. А когда командир сидит в штабе, там, и он думает, что он там король, царь и бог, это неправильно. Командир тоже живет где-то в России, у него тоже где-то там дом есть. Ну, в общем, думайте всегда об этом. Не нужно думать, что так продлится постоянно, бесконечно. Так не будет. Война однажды кончится. Все вернутся домой. А пока готовьтесь к большой заварухе. Помітили, так? Яка кількість повторення фрази «війна закінчиться»? Цікаво це чути від істоти, яка, в принципі, є рекламним щитом цієї війни, яка, в принципі, є одним із головних пропагандистів в інтернеті, одним із головних амбасадорів війни, вторгнення Росії в Україну. А тепер виявляється, що війна закінчиться, війна закінчиться. Постійне повторення викликає такі, знаєте, ностальгічні відчуття. Вся ця, в принципі, гризня їхня дуже нагадує події минулого року. Рівно те саме ми чули перед Пригожинським бунтом. Згадайте, від травня приблизно до кінця червня 23-го року все це постійно відбувалося там у російських телеграм-каналах, в їхніх таких от низових медіа, а це найважливіший, мабуть, показник того, що відбувається там у Росії. Так от, підозрюю, що все це просто зараз може бути пов'язано з тим, що їхній план на 2024 рік провалився трохи більше, ніж повністю. План у них був зірвати допомогу з боку Заходу і примусити Україну до якоїсь капітуляції. А то й, в принципі, в ідеалі дійти до Києва чи навіть далі. Але ні, сказали американці, ні, сказали європейці і вже точно ні, не припиняли говорити українці і ніколи не припинять.